Бие ветер, может уже 27 листопада. Ты можешь уже запомнить, а мы должны тут. Но бие ветер, потому что Майдан живе! Майдан живе! Дорогі брати і сестри українці, тут просто надійшла одна записка, що ви не перераховуєте абсолютно всі учбові заклади, що всі стоять на Майдані українців. Всі стоять на Майдані українців, ми це дійсно підтверджуємо. Але просто в день, коли прийшли перші студенти, і ми їх підтримали, і тому ми зараз по інерції продовжуємо називати тих, хто були першими, розумієте? Коли вони прийшли і заповнили цю площу, і це була Могилянка і Шевченко, тому я розумію. Але тут дійсно вже дуже багато різних людей, і мені от записку ще раз передали Національний медичний університет імені Богомольця. Ми з вами, ми за євроінтеграцію, і КНТУ теж. Все, бачите, народ нам пише, і от є дуже важливе оголошення, послухайте, це дуже круто, мені сподобалось, тому я попросила, щоб хлопець сказав це в мікрофон. Доброї ночі, Майдан! Звати мене Андрій, я студент Київського національного університету Шевченка, політолог. Мені здається, що зараз студенти Могилянки, Шевченка і різні, наприклад, політологи, так, вони більше розбираються в політиці, ніж наші політики сьогодні. Крім цього, я займаюся, я є членом і одним із організаторів доволі великої волонтерської організації і підтримую контакт з багатьма волонтерськими організаціями по світу. Щойно прийшла смс-ка з Чикаго, волонтерські організації Чикаго, Нью-Йорка, Торонто. Сьогодні через 2 години їдуть до Литви, щоб підтримати нас там. Через соцмережі, Фейсбук, так само йде інформація до інших волонтерських організацій по Європі, які так само сьогодні, завтра, післязавтра організовують і поїдуть до Європи. Це не тільки українці, це і американці, і, власне, європейці їдуть підтримувати нас там. Найближчим часом вони ще появляться тут з нами на Майдані. Слава Україні! Героям слава! Разом сила! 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 Шановні друзі! Шановні друзі, ми отримуємо повідомлення з цілого світу з підтримкою нас. Це стало можливим завдяки тому, що нас транслюють. Нас транслюють по інтернету. Через це я з великою подякою запрошую сюди колектив «Спільнобачення». Дякуємо їм!